Ця антидронова рушниця – розробка українського інженера, яку виготовили за участі однієї з держав-партнерів, розповідає дядя Коля. Блок аналізу йде, аналізує сигнали і перетворює їх в радіовипромінювання. Акумулятор йде, рама і антени по різним частотам, які працюють по... створюють перешкоди для квадрокоптерів. Каріматорний приціл. На місцевості без перешкод рушниця діє на відстань до 3 кілометрів. Чим далі летить ціль, тим ширше випромінювання, розповідає боєць. Буває дуже по-різному. Буває так, якщо, допустимо, ми бачимо ціль, вона може крутитись на даній точці, ми її вже бачимо, ми її оприділили напрямок за допомогою аналізаторів. Стараємося так, щоб вже ближче вона підходила, вона ефективніше тоді виходить. Але теж так, щоб мінімалізувати видимість нашого підрозділу, якого ми прикриваємо. З допомогою рушниці знешкоджують ворожі безпілотні літальні апарати під час розвідки. Ворог постійно вдосконалює свої безпілотники, говорить дядя Коля. За допомогою там різних приладів ми їх відстежуємо теж по частотах. Вони модернізують, вони постійно стараються перевести частоти по можливості, змінити частоти, на які працює наш РЕБ. І багато буває із-за цього проблем, тому що обладнання поки приходить до нас, допустимо, в руки потрапляє вже в підрозділ РЕБ, то ворог змінює частоти вже. І вони, виходить, деяка зброя вже неефективна, вже в минулому. Основна задача – не збити ворожий БПЛА, говорить командир відділення. Наша задача, в першу чергу, закрити очі ворогу, щоб вони на даний момент не побачили те, що працює в нас, те, що може побачити ворожий БПЛА в повітрі на даний час, коли він пролітає. Інформацію вони получать в будь-якому випадку, тому що працюють камери, вони потім, аналізатори вже дивляться, аналізують, вже збільшують, але на даний момент вони не бачать і не можуть накрити, допустимо, наші підрозділи. За допомогою безпілотників відбувається розвідка та коригування ворожого вогню, розповідає дядя Коля. А засоби РЕР та РЕБ у ворога також дуже розвинені. Розвідка, в першу чергу, вони хочуть побачити наші цілі, побачити, де стоять наші підрозділи, так як і артилерії, і другі, там, де скупчення ЗСУ. Це їхня ціль, в першу чергу. Їм треба побачити, треба знешкодити, треба за допомогою там арти накрити. Вони повноцінно розцінюють нас як ворога, так само, як ми їх. Протистояти ворогу в війні без потужних та сучасних засобів РЕР та РЕБ неможливо, говорить боєць. Вони необхідні нам ще навчора. Дуже потрібні засоби РЕБ. І, можливо, мобільні, можливо, на колесах. Вони і по потужності кращі, і щось мобільне, яке рухається, яке швидко можна відпрацювати і втікти з точки. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.